повертаємось до досліджень інфраструктури відкритих ключів тих складових елементів. І спочатку треба описати власне життєвий цикл ключів, тому що головною задачою інфраструктури відкритих ключів є підтримка життєвого циклу. Але треба спочатку знати, що ми підтримуємо. Я буду викладати за Шнайером і Фергюсоном. В інших джерелах він може виглядати якось по-іншому. Але Шнайер і Фергюсон, воно коротке і просте. Отже, у нас життєвий цикл ключів. Мається на увазі ключі для асиметричних криптосистем, відповідно, так. Складаються з таких етапів. Створення. Спочатку було безвидно ніщо, а потім юзер нажав на кнопочку і створюються ключові пари. Після створення з цими ключовими парами не можна робити нічого, тому що інші користувачі не знають, що ця ключова пара була згенерована саме цим користувачем. Тому наступний етап. Це сертифікація. Ось. Значить, що відбувається під час сертифікації? Певний центр сертифікації ключів. Так. Він підтверджує власника цього ключа шляхом видачі сертифікату. Так. І, зокрема, в цьому сертифікаті, ну, зазвичай в сертифікаті, можливо, інші механізми, ЦСК визначає повноваження ключа. Тобто, де ним можна користуватись, як ним можна користуватись, так? Ось. З цього моменту відкриті ключі користувачів існують лише у вигляді сертифікатів. І ми працюємо лише з сертифіката. Секретні ключі, відповідно, зберігаються на захищених пристроях у користувача. Пристрої настільки захищені, що сам користувач не знає, що там за секретні ключі. Далі не працює. От. Далі йде так звана активна фаза. А, ні. Ні, так, спочатку не поширюємо. Якщо ви одержали сертифікат, то інформація про це повинна бути розповсюджена серед користувачів. Ось. Але це етап, ну, це обов'язок центрів сертифікації ключів, а не користувача самого. Тобто це навантаження, яке йде на центр. Центр публікує сертифікат у відкритому репозиторії, центр видає сертифікат за вимогою. Ось там якісь інші можливі механізми. Не завжди сертифікати відкритих ключів треба публікувати у відкритий доступ. Всяке було. Ось. Користувач просто вважає, що якщо він вже одержав сертифікат, то цей сертифікат буде доступний всім іншим користувачам. І ніяких проблем з цим не буде. А ось далі таки йде активна фаза. Ми цим ключем підписуємо, ми цим ключем там, шифруємо, виробляємо спільні ключі, які ми з повноваження прописані, та й робимо. Дуже активно, в межах сроку дії сертифікату. Усі сертифікати мають скінченний термін дії. Ось. І коли він завершується, починається дуже коротка так звана фаза пасивного використання. В чому сенс? У вас термін дії сертифікату вже завершився, ви вже не можете фактично користуватись ключем, але ця інформація ще не розповсюдилась у системі. Відповідно, є такий певний часовий проміжок, коли ви не можете, скажімо, підписувати нові документи, ось, але от підписи, які були поставлені безпосередньо перед цим, їх потрібно певним чином перевіряти, якби, ну, нібито ви можете це зробити. Ось. Ну, це зазвичай дуже короткий період, там, в декількох хвилин, там, ну, може, до доби,
в деяких системах, якщо у вас статус там дому. Ось. Але зазвичай він короткий, але він є. Ось. Вже після цього, коли всі дізнаються, що ваш ключ завершив дію, ну там все. Завершення терміну дії сертифікату. Після чого секретні ключі знищуються. А відкриті ключі та відповідні сертифікати, ну зазвичай сертифікати, зберігаються в архіві. Чому їх треба зберігати? Бо знов-таки ви часто можете перевіряти підписи, які були поставлені у минулому. І тоді вам повинні надавати свідомості, як цей підпис перевіряти. Ось. Ну, власне, дуже простий перелік етапів. Milestones. Його можна подати в вигляді картинки. Я цю картинку кожен рік малюю якось по-іншому. Ну, вона буде приблизно так. А, значить, спочатку у вас не було нічого. Так? Ви пройшли через створення і одержали певний ключ. Ну, насправді два ключа секретні і відкриті, але секретне ви зберігаєте у собі, нічого нікому не показуєте. Відкритий. Відкритим ключем користуватись не можна. Проводити сертифікацію. Ось. І одержуєте сертифікат, то давайте буду якось ось так малювати. Художник з вами такий собі. Ось. Але ну, то сертифікат, що там печать якась є, так? Не так. Ось. З цього моменту ви починаєте користуватись ключами у системі. Так, у вас є фаза активного використання. При цьому у нас тут можуть бути ще два випадки, що може робити з вашим ключем. По-перше, ви можете заблокувати сертифікат, тобто тимчасово припинити дію вашого ключа. Тобто десь тут якийсь момент часу. Ви переходите в стан. Як це заблокувати? Тобто сертифікат є, сертифікат дійсний, але ключем користуватись не можна. Ну, класична причина, ви йдете у відпустку на 2 тижні, і ви не бажаєте, щоб за ці 2 тижні вашими ключами хтось мав можливість скористуватися. Ну, воно блокується. От, і після певного часу спеціальною процедурою поновлюється як активний сертифікат. А може ще трапитись така халепа, що у вас або ключі викрали, або картка зламалася, або ще щось. Тобто ключі були певним чином скомпрометовані. Відповідно, в певний момент часу ви можете сказати, що все, сертифікат більше не працює взагалі. Це процедура, так, російський відзив, мабуть, відклик все ж таки, так? Бо відгук — це коли я на ваші дипломні роботи щось пишу. Ось. І ось тут ми одержуємо. Так? Тобто одразу переходимо в стан, що сертифікат не дійсний. З цього стану вже не повертаються. Ось тут у нас буде коротенька пасивна фаза. Тобто пасивне використання. Ну, а потім вже архівування і знищення. Ну, добре, знищення — це для секретних ключів. Ну, і тут ми повертаємось до стану, коли замість секретного ключа у вас нічого, ви його знищили, так.
сертифікат відкритого ключа він зберігається, але ним не можна користуватись у поточний момент часу. Ним можна користуватись лише для дій, для перевірки дій, які відбувалися під час активного використання. А можна ще раз пояснити блокування і поновлення? Блокування. Значить, ти можеш в певний момент часу сказати, що в тебе сертифікат не повинен працювати. Тобто там все добре, він не був скомпрометований, ключі зберігаються захищено, але сертифікатом користуватись не можна. От. І воно штучним чином переводить сертифікат зі стану активний у стану заблокований. Відповідно, якщо в цей момент часу хтось надійшли підписаний вами документ, от, де час підпису був, коли сертифікат у стані заблокований, цей підпис автоматично перестає бути коректним. Бо ключем не можна було користуватися в цей період часу. Поновлення, відповідно, це повертання сертифікату зі стану заблокованого в стан активний. Після цього ним вже можна користуватися. Відклик – це автоматом перевод у стан. Сертифікат не працює, і з цього стану, знов-таки, повертатись не можна. Тобто, якщо сертифікат був відкликаний, то це назавжди. Тут, ну, взагалі кажучи, не забороняється взяти оці ключі і надіслати їх на повторну сертифікацію. Але усі там наполегливо рекомендують так не робити. Бо це дуже погано насправді. Ці, ну, системні обмеження на час дії ключів пов'язані в першу чергу з тим, щоб не накопичували статистика використання, відповідно, щоб криптоаналітики мали менше інформації для зламу. На той випадок, якщо наші криптоалгоритми хтось колись поламає. Тому там, для звичайних користувачів там, рік, 2 роки, для центрів сертифікації 5-10-20 років. Ну, тому що центри сертифікації зазвичай видають менше підписів, ніж звичайні користувачі. Користувачі там, можуть кожен день там, десяток документів підписувати, а центри сертифікації – це один підпис на одного користувача. Так? Ну і там ще списки відкликаних, але до цього ми дійдемо потім. На. Так от, тут кожна стрілка на цьому малюнку, рисунку, так? Це певна регламентна процедура. Тобто у вас повинна бути регламентна процедура, як створювати ключі користувачів. Регламентна процедура, як проводити сертифікацію. Ось. Регламентна процедура для блокування, для поновлення, для відклику. Окрема регламентна процедура – це перевірка статусу сертифікату. Чи він є активний, чи він є заблокований, чи він є відкликаний. Чи він взагалі діє наразі, так? Ну і тут окремі, знов-таки, регламентні процедури, як зберігати архівні сертифікати, так, як проводити архівну дію. Ось. Давайте, може, це випишемо. Власне, процедура сертифікації включає в себе вимоги до процедури створення ключів. Але створення ключів не є задачею центру сертифікації. Користувач не може передавати повноваження по створенню ключів іншим особам, тому що це, ну, він перестає контролювати процес, відповідно, замість нього хто завгодно, що завгодно може згенерувати. Ризики значно зростають. Тому генерація ключів відбувається самими користувачами. Ось. Але вимоги до цієї генерації може формулювати центр сертифікації. Тобто, скажімо, він може вимагати, щоб користувачі використовували, ну, спеціальні захищені апаратні пристрої для генерації ключів. Пристрій буде у користувача, він сам буде жмахати на кнопочку, але ну, це повинен бути певний надійний пристрій. Так? Чи може у нас буде якийсь розхлябаний центр сертифікації, який каже, що можете зберігати у файліках ваші секретні ключі. Ніколи так не робіть. Ось. Але я так і бачу. І це дуже погано. Ось. А от, власне, сама процедура сертифікації, як
надсилати, з якою повагою надсилати центру сертифікації вашу ключ. Так, які перевірки треба проходити? Це все формулюється у політиці сертифікації. Тобто кожен центр сертифікації прописує, як він буде видавати вам сертифікат, чи ви згодні на це, чи не згодні. Так. Далі що у нас є? Процедура повторної сертифікації. На цьому малюнку її нема, тому що повторна сертифікація – це коли у вас той самий користувач, але вже інший ключ. Тобто термін дії цього ключа завершився, треба новий зробити. Так? І його засертифікувати. Але зазвичай ця процедура суттєво більш проста, тому що отут під час першого входження у систему користувач вже пройшов більшість перевірок, і тут він може навіть автоматично пересертифіковувати нові ключі, ну, згідно певних штатних регламентів. Блокування знов таки. Ви повинні надіслати центру сертифікації певний запит і сказати, що ваш сертифікат треба заблокувати. Запит можете надсилати не тільки ви, може і третя особа надсилати, якщо в нас є, скажімо, підозра на компрометацію. Трохи складніша процедура поновлення, тому що якщо ваш сертифікат заблоковано, ви не можете надсилати авторизовані запити до центру сертифікації вашими ключами. Бо їх заблоковано, ви не можете ними користуватися. Ось. Але ну, сертифікати центр сертифікації передбачають певні організаційні процедури, як повертати сертифікат у дію. Знов таки, запит може надсилати ваш керівник, скажімо, безпосередньо, або певна повноважена особа, яка дивиться, а це точно ви, будемо вас повертати у дію. Або певними каналами, не електронними, там, власноруч прийти до центру сертифікації і сказати «Поновіть мене!» Ось. Не якось так. Відклик. Тут так само, але тут процедури більш суворіші, тому що зазвичай відклик сертифікату – це подія, що пов'язана з значними ризиками. Так? Тобто, є події, пов'язані зі значними ризиками, це коли ваш ключ компрометовано, так? Або щось хтось вкрав, або щось хтось загубив. От. Є події, пов'язані з менш ризикованими речами. Ну, скажімо, у вас змінилось прізвище. То у старому сертифікаті вже некоректна інформація, вам потрібно новий сертифікат видати із новим ім'ям, так? Ось. Ну, тоді старий відкликається, видається новий. Якось так. Здається, саме статусу і сертифікату. Ці правила для мене завжди були складними. І сертифікат. Ви нічого не бачите. Відповідно, якщо у нас є штатна можливість заблокувати сертифікат під час його штатної дії, то інші користувачі перед тим, як користуватись вашим сертифікатом, повинні мати можливість перевірити, чи він дійсний наразі, чи його заблокували, чи його, може, відкликали вже. І ось ці можливості – це обов'язкова задача центрів сертифікації. Вони повинні надавати можливість перевірки статусу довільного сертифіката довільному користувачу. Є два підходи це зробити, ми їх розглянемо пізніше. Так. Просто оці всі процедури, вони певним чином покладаються на кожен центр сертифікації окремо. Хто як хоче, той так і робить. Є певні стандарти до того, як надсилати запит на сертифікацію. Ось. По процедурі блокування, поновлення, відклик, ось вони є. А як це робити, це, як центр хоче, так воно і буде. Для перевірки статусу є два штатних протоколи.
які підтримуються майже усіма центрами сертифікації. Бо це дуже важлива задача, і треба знати, як це робити. Так, що тут у нас ще є? Ну, процедура вивід з дії. Сертифікація закінчився термін дії. Секретний ключ треба знищити. Ось тут знов-таки питання до того, як користувач буде генерувати новий ключ. Треба, щоб він знищив при цьому попередній. Ось, зазвичай ці апаратні пристрої, вони це контролюють, вони не дають згенерувати новий ключ, поки не знищено попередній. Ну, але знов-таки, це процедура, яка повинна бути, яка описується регламентом центру сертифікації, але нема певного стандарту, як це робити. Так? Ми просто знаємо, що секретний ключ повинен бути знищений, а сертифікат відкритого ключа іти у архів на користування. Так, і є окрема регламентна процедура. У вас центри сертифікації мають власні ключі, і від цих ключів дуже багато чого залежить. Бо ними підтверджуються усі сертифікати у системі. Якщо у вас простий домен, так, якщо у вас лише центр сертифікації, в нього кореневий ключ на саме підписаному сертифікаті, тобто центр сертифікації сам підтверджує власні ключі, то процедура заміни такого кореневого сертифікату вона стає доволі складною, тому що ну, хто завгодно може написати, що він центр сертифікації, підписати тим ключем, який там записано, от, і намагатись нас обдурити, так? Тобто зробити якусь підміну. От щоб таких підмін не було, заміна кореневих сертифікатів, ну, вона обкладається певними перевірками і певними складностями. Ось. Ну, ми, знов-таки, це я коли-небудь розповім. Навіть в цьому семестрі. Так. На. Ось. От. Ну, от далі, що ми будемо розглядати, воно буде тісно пов'язано з цим всім, але ми будемо це розглядати з точки зору форматів даних, які циркулюють, бо з цих форматів одразу буде випливати протоколи взаємодії. Тобто почнемо з формату сертифіката, потім перевірки статусу, ось, ну і там якось воно піде. Так, наразі робимо логічну паузу.